Всім привіт! Ви на каналі Hello Heaven, Лена, Женя. Ведем постельний разговор. Вся чиста правда, гола правда про самі інтимні парфюмчики. Хорошо, например, случится у тебя сегодня долгожданная ночь, ночь X. Как девушки правильно подготовиться к этому? Девчата, вот забудьте про громко кричащие ароматы. Тут надо интимность, тут надо не километровый шлейф за тобою. Вот я бы порадила Sexy Lady in Paris, аромат принятия себе та своей сексуальности. Там очень красивая тубероза, мягкий шлейф и сливочно-миндальные нотки. Это аромат, он окутывает, он как кокон, в который хочется завернуться. Соответственно, вы будете таким сладеньким коконом. И знаете, вот именно с этим ароматом мужчина ищет то место, куда вы нанесли этот аромат. Аромат дорогой нижней женочей белизны. Но ты любишь формулу 021, расскажи почему. Мій коханий, мій чоловік, він просто обожнює кофе. І в нас також вдома стоять аромати із кофе, із какао. Але парфюмчик 021 формула – це самий афродизіачний парфюм. Бачите, скільки ж заушилося? Самий афродизіачний парфюм в колекції Hello Heaven. І кофе, і шоколад, і какао, і зелене яблуко, і ананас. Просто чоловік рядом. Він, ти надушилася, він хоче тебе з'їсти. Ну, це нереально встояти перед таким сильнішим афродизіаком. Так що, дівчата, ми тільки що в постілі розказали вам всі секрети, що треба наносити, щоб залишитися в емоційній пам'яті чоловіка, щоб було продовження банкета. І щоб було дуже багато слюноотделення. Так, так.